Більш я не знаю, що це. Ну що, забирайте ту скриньку, вона вже тут висить без цього. Я не знаю, що з тою скринькою робити, ви, напевно, знаєте. Дякую за трояндочки, дуже-дуже приємно. Так, я зі Львова. Привіт, ти дуже вродлива, дякую, мені дуже приємно. Чуєте, а чого ви ту скриньку не забираєте? Дякую за сердечко, дуже-дуже-дуже приємно. О, опять ти. Та, знову я. Приветик. Їй так класно, зачем блонди? Ну так, мені і так непогано, знаєте. Але блондинка би була цікавіша. Мені здається, що була би ефектніша. Я думав, що кумпель – це приятель на львовському. Ні, ні-ні-ні. Ну, я принаймні такого не знаю. Йдемо на кавусю. Та яка кавуся, то що? Мені 21. Чуєте, а чому ви ту скриньку не збираєте? Зараз я її заберу. Бомбічно виглядиш, дякую. Карму відділ? Ні, карму я не знаю, хто таке карма. О, нарешті та скринька пропала. Пиво п'єш? Не п'ю. Що таке маринарка? Маринарка? Це сковорідка. Дякую за розочку. Дуже-дуже дякую. Велосипед є? Нема. Є самокат. Точніше, колись був. О, дякую за сердечко, яке шоколадне. Дякую, дякую. Дуже-дуже приємно. А, як хочеш, я би заїхав. Та ні, не їдь, там дощ падає. Куди поїдеш? Дякую за подаруночки. Дуже приємно. Яка гарна, гарна. Правильно пишеться гарна, але дякую. Маринарка з пісні Кузьми. Я не знаю, що таке маринарка. Якась сковорідка, напевно. Які машини нравляться? Я не розбираюсь в машинах, не знаю. Когда влюблялась в последний раз? Десь 2 місяці тому. Ух ти, яка ефектна, дякую. Красуня, дякую, дуже приємно. Привіт. Українська мова дуже гарна. Так, українська мова надзвичайно гарна, просто неймовірно. Ескорт, а ти як думаєш? Вгадай, ескорт чи не ескорт? Ставимо ставки. Давайте, ставимо ставки. У тебе дуже красива фігурка. Дякую, мені дуже приємно. На кого учишся? На юриста. Маринарка – це жакет? Нічого собі. А з якого це, з якої це області це слово? Слухайте, вас так багато. Так, зі Львова. Не можу такого бути, бо я не знаю таких слів. Звідки, де вибираєте такі слова? Юрист – кошмарна професія. Дуже кошмарна, тому я юристом ніколи в житті не буду працювати. А, статів я не знаю, тому я і не буду юристом працювати. Юрист – це чим вони займаються? Ну, я не... Слухайте, давайте ви не будете в мене таке питання. Я просто відівчилась і все. Я не буду працювати юристом, тому не переживайте. Таких юристів, як я, ви не побачите. Прилітаю в Дубай, тут тепло і затишно. Добре, вже вилітаю. Сам магістр права, не совєтую. Та я, ні-ні, я не піду далі. Тут тепер будуть часті ефіри? Да, буде дуже часто ефіри, бо мені дуже часто буває скучно. І я буду заходити сюди. В Києві буваєш? Не була ще ні разу, але дуже хочу туди поїхати. Коли буде більш безпечніше, я туди поїду. Привіт, як макарошка, клас. Да, супер клас. Доброго вечора. Здоров, привіт, як справи? Супер, а в тебе є? Приїжджай к нам. У нас очень жарко, ЗСУ. Та я вірю, що у вас жарко. Ні, я до вас не приїду, вийшло.
Что я там буду рубать? В окопе сидит. Мені страшно їхати навіть в Київ, а ви кажете, мені десь на схід їхати. Крилля для фотосесії не інтересні. А що інтересне? Скажи, я наступну фотосесію зроблю таку, як ти скажеш. Де живеш у Львові? Я можу сказати район, але ти ж не зрозумієш. Так, чекайте, бо я загубилась. Будеш зустрічатися з парнем, якщо він говорить на русскому? Не буду. Нехай переходить на український. О, львівський на базі, да, на базі. Тобі Дубай не подобається? Чому не подобається? Подобається. Дуже подобається. Не ось погода ні про що. Ти у Львові? Та, я у Львові. Да, погода жесть. Просто дощари лиє, як задра. Привіт, як справи? Справи супер. В окопі весело. Та я вірю. Боже, це дуже сумно. Сихів? Ні, не вгадав, не Сихів. О, постійні фейси Євроготелю. До речі, ні разу в Євроготелі не була. Тому не надо мені тут розказувати. Шевченківський? Так, ти вгадав. Львівські зрозуміють. Що саме? На хлопців ЗСУ підписуєшся? Підпишусь, якщо будуть та якісь класні цікаві, то тоді підпишусь. Привіт. Прийшли мені дождя. Наш тобі дощ. Для чого? 700-ка тут. Я не знаю, що таке 700-ка. Це район якийсь чи що? Це дуже красиво, макарошка. Дякую, дуже приємно. Я укропно розмовляю українською. Писати легше, то будемо смс-ками спілкуватись, як подружжя. Ну, вчись писати українську. Боже, Олександр, ти мені стільки розвичок даруєш, це капець, дякую, мені дуже-дуже приємно. Шевченківський район, привіт, привіт, хобі. У мене багато хобі. Привіт, я зі Львова. Привіт. Как цела красивая. Как цела? Куда кидати бабки? Напиши мені, я тобі скину номер карточки. Все так просто? Ти львівський, не знаєш, що таке 700-ка? Я не знаю, бо тому що я не двіжую, розумієте? Десь там на фонтанах, на 700-ках. Я не знаю такого. Я навіть в Євроготелі не була, ви мені говорите, що якась там фейс Євроготелю. Я навіть в Малевичі ні разу не була, про що ви говорите? Якщо увидиш класний відос від ЗСУ, сознання потеряєш. Да, блін, я такий відос бачила, це жесть. Ті пацани, це просто кіборги. Саня усі плани поламав своїм родним. Саня, вообще тобі респект, я на тебе реально підпишусь. Ти мені стільки років накидав, це б капець. Привіт, Гарнюня, привіт. Привіт, львів'яночка, привіт. Бонжур. Ну, чи бонжур, не знаю. Як правильно. Саня красава. Саня вообще просто отвал башки. 700-ка це район у Львові. 700-ка це Чорновола. О, нічого собі не люблю, до речі, Чорновола. Хоча тут живу. Там нема чого йти. Та я й не піду, мені там не подобається. Могу вислати от розвідки. Що вислати? Я вже підписався на тебе. Клас. Боже, Саня, дякую, що це за корона. Це типу я про королеву. Королева. Дякую. Скажіть, поясніть мені, що означають оці подарунки. Оці корони. І так далі. Скажіть мені, що вони означають. Добро, підписатись можна на тебе? Не можна, а треба підписуватись. Вона тобі личить. Дякую, мені дуже приємно. Привіт, мала. Привіт, малий. Монетизувати можеш в гроші. Клас. А це багато грошей? Та корона, це багато грошей, скажіть. Так. В цілому полюбляєш макарошки? Да. Взагалі, я колись не любила, а зараз полюбила макарошки з песто.
Ти звідки красуня? Красуня зі Львова. Олександр, давай, мочим, мочим, Саша, мочим. Давай, розочки кидай. Я ще не знаю, я тебе обожаю. О, ще Сергій скинув розочку. Сергій. Погібочки. Як тебе звати? Мене звати Віка. Ярослав. Олександр, я не знаю, тут просто отаке серце. Отаке. Це тобі. Привіт. Всім привіт. Вони однозначно почаще виходив ефір. Да, я буду виходити тепер кожен день, напевно, щоб ви мене кожен день на мене дивились. Сама гарна дівчина Тіктоку. Дякую, мені так приємно. Ти італійка? Ні, я не італійка, я українка. І українін. У тебе 100 грам, у мене інстаграм. Приїжджаю в Одесу. Дуже хочу в Одесу. Якби там було безпечно, я би вже там була давним-давно. Олександр, ти просто, я не знаю, це вообще, в мене нема слів. В мене немає слів. Я вже в путі, давай. Два Олександра мені скинули розочки. Боже, Олександр номер один, ти вообще, я не знаю. Де ти стільки тих розочок взяв? Та, я зараз у Львові. Гарне в тебе ім'я Віка. Дякую. Да, мені теж, до речі, моє ім'я подобається. Привіт з Чернівців. Привіт. Все норм уже тут. Дай Боже. О, Остап, привіт. Привіт, Остап. Ти бачиш, яка я тепер популярна в Тіктоці? Як дізналися за монетизацію? Та кожного дня в ефір? Да. Якщо ви мені будете кидати стільки подарунків, то я буду в день буду 10 разів заходити в ефір. В Одесу нельзя. Та ні, в принципі, можна, просто мені трошки стрьомно зараз їхати в Одесу. Там міни. Дякую за розочки. Чорновола. Чорновола, да, чорновола. В Занзібарі часто буваєш? Я там була один раз, коли мені було 10 років. Більше я там не була. Гарно, ти малишка, дякую. Сьогодні буду у Львові, виїхав з Луцька. Клас! Приїжджай до Львова. Це подарунки від всіх військовослужбовців. Це вам. Військовослужбовці, це любов. Вийду заміж за військовослужбовця. Да, я блогер тепер, Остап, а ти? Ти теж блогер, ти такі смішні відоси, де коли знімаєш, я так сміюсь того твого друга, такого смішного. Він такий смішний, такий як ти. Тільки він трохи смішніший. Привіт, Рафінат. Рафінаді я була, напевно, 2 рази. Який зріст маєш та вагу? Мій зріст 176 сантиметрів, вага 51 кілограм. ЗСУ – це сила. ЗСУ – це просто, не знаю, це нема слів описати мою любов до ЗСУ. Дякую за сердечко, таке гарне. У Львові град і зливо машини побито фест. О, до речі, класне слово, фест, це львівська. Львівський діалект. О, вже, походу, не падає дощ, ну, принаймні, в мене вже не падає, здається. Віка Аджіка. Ви це чули? Просто скажіть, чи ви це чули? Та я львів'янка, їдемо пити каву, та яке.